Росія заборонила польоти до Туреччини. Офіційна причина – різке зростання захворюваності на COVID-19. За дивним збігом обставин, заборонили літати росіянам одразу після зустрічі двох президентів – Реджепа Ердогана та Володимира Зеленського, де турецька сторона висловила свою підтримку та надію на вступ України до НАТО. Російська влада одного разу вже закривала повітряний простір. У 2015 році, після того, як турецькі ВПС збили російський літак. А що на цей раз? Розбирались наші журналісти. До літа Росія скасувала авіарейси до Туреччини через нібито велику кількість захворювань на коронавірус у цій країні. Ключовим завданням є збереження здоров'я російських громадян. Через що понад 500 тисяч росіян, які вже придбали тури для відпочинку за попередньою платою на понад 32 мільярди рублів, залишаться вдома. Це колосальна сума. Туризм є однією з ключових статей наповнення бюджету Туреччини. А от дії російських чиновників в Російській Федерації називають перевіркою на патріотизм. Тож боротьба з коронавірусом чи чергова маніпуляція Росії цього разу у вигляді економічного тиску на Туреччину. Звісно, сотні тисяч росіян розраховували поїхати на канікули чи на вихідні зараз до Туреччини. І в них віднімають цю можливість. Хоча квитки куплені, заброньовані готелі. Це потрібно пояснити. Яке логічне може бути пояснення? Жодного. Відповідно, тільки патріотизм. Адже нещодавно під час зустрічі з президентом України президент Туреччини Ердоган наголосив, що підтримує територіальну цілісність, незалежність та суверенітет України. Та підтвердив принципове рішення Туреччини не визнавати анексію Криму. Визнання незаконної анексії Криму. На що глава МЗС Росії Лавров порекомендував турецькій владі не підтримувати мілітаристські настрої Києва. Всім відповідальним країнам, з якими ми спілкуємось, Туреччина одна з них, наполегливо рекомендуємо проаналізувати ситуацію. Постійні войовничі заяви київського режиму і застерігаємо їх від того, щоб вони не підживлювали мілітаристські настрої. А також застеріг Туреччину стосовно продажу Україні безпілотників «Байрактар». Тим часом «Байрактар» здійснив першу спостережну місію в зоні проведення операцій Об'єднаних сил на Донбасі. Згуртуватися перед зовнішньою загрозою, не дати жодної копійки Туреччині, яка поставляє «Байрактари» Україні. Не минуло і тижня, як представники Туреччини вирішили дипломатично вийти з конфлікту. Наші відносини з Росією, так і з Україною, прекрасні. Ми пропонуємо обом країнам врегулювати проблеми мирним шляхом. Російська Федерація асиметрично задіяла інструмент тиску на офіційну Анкару. І ми бачимо вже результати. Вже Туреччина акцентує увагу, що вони є нейтральними і рівновіддаленими, і наближеними до Росії України. Кремль тримає Анкару в економічній петлі. А кому до вподоби, коли зашморг затягують? З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.